Ніна Пантелійовна вже 12 років є пайовиком групи компаній «Вітагро». Пенсіонерка каже, роботою у селі та виплатою місцевих аграріїв задоволена. Так як для мене пенсіонерки, то дуже добре. Хліб дають, гроші дають, муку, цукор. Як для мене, то дуже добре. Пенсіонерки, ну я не знаю. Ну і бачу, що молоді вже мають роботи, а то і не платили, і роботи не мали. Не знаю, мені то дуже добре зараз. Староста села додає, разом із компанією вдається втілити в життя багато запланованих проєктів. Ми спрямовуємо всі свої зусилля на те, щоб село не гинуло, щоб село розвивалося, щоб створювалася інфраструктура, щоб можна було поїздити по нормальних вулицях. Соціальна робота та підтримка надається і поза соціальною угодою. Зокрема, це підтримка місцевої школи. Відколи я працюю в нас аграрній компанії 2004, турбота про школу відчувається на кожному кроці, на кожному рівні, починаючи від старости села, яка кожен день живе життям школи. І, звичайно ж, це і керівники аграрної компанії 2004, це генеральний директор Петро Петрович, зав відділком Посполіта Павло Петрович. На свято села та День хліба без перебільшення зібралося чи не все село. Діти мали змогу розважитись на атракціонах, старші ж отримували емоції від концерту та подарунки від компанії. Їх отримали найкращі трударі села усіх часів. Генеральний директор групи компанії «Вітагро» каже, люди є золотим фондом компанії, а кожне село є багатством України та національних традицій. Саме основне для нас – це люди в селі, тому що люди – це є пайовики, це є золотий фонд групи компанії «Вітагро», яким ми дорожимо і будемо завжди дорожити, тому що це найбільше багатство наше. Таке свято потрібне. Дає приклад тому, що Україна живе, село живе і Україна є сильна нація. Наразі у Клининах на компанії в сезон працює понад 200 людей.